У домі печалі попрощалися з 35-річним тернополянином лейтенантом поліції Антоном Білостоцьким. Після того, як священики відслужили панахиду, процесія з тілом захисника пішла до Миколинецького цвинтаря, де бійця поховали з військовими почестями. Антон Білостоцький служив медиком в штурмовому полку Нацполіції України «Сафарі», брав участь у бойових діях на Донеччині. Про це розповів капелан полку Микола Мединський. Він не просто ніс службу, а він розумів, що ціль його життя – це врятувати. Врятувати життя побратима, надати допомогу, зробити все можливе. Залізши всі можливі і неможливі, навіть гарячі точки, для того, щоб виконати свій обов'язок, як медика. Виконати свій обов'язок перед Богом і перед побратимом. Від перших слів спілкування з ним ставало зрозуміло, що це людина, яка не покине. При найтяжчих обставинах не покине, не відійде, ну і не злякається, не підведе. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Антон Білостоцький добровольцем пішов на війну. Про це розповів його двоюрідний брат Антон Фіщенко. Він ніколи не жалувався на життя і ніколи нічого поганого нікому не розказував. Може, щось він і бачив, звісно, погане, бо на війні хорошого мало. Але розмовляв він тільки про хороше, завжди казав, що все буде добре, все буде Україна, все буде, брат. Як повідомили побратими загиблого, Антон Білостоцький загинув 29 червня на Донеччині. Поховали офіцера на Алеї Героїв. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.